Зараз ці фото та описи до них лежать на підлозі. Приблизно у такій послідовності та у такій формі їх розмістять на стенді. А це інструменти, які застосовували під час будівництва кораблів. Вони також незабаром потраплять на спеціальні вітрини. Поки частина робітників музею працює над експонатами в залі, інші готують до них описи, збираючи інформацію з різних джерел, реставрують тощо. Наш музей створювався за часів Радянського Союзу. Звичайно, що деякі теми на той час були закриті для великої аудиторії. А наразі ми ці теми повернули в експозицію нашого залу, тому що це потрібно було робити, і про це просили наші відвідувачі в книзі відгуків. Ми зараз показуємо нові теми. Теми українізації Чорноморського флоту в період Української революції 1917-1921 року. Фото будівництва кораблів, такелажних бригад, постати, причетних до кораблебудування або флоту, відзнаки, інструменти, макети судів різного призначення та років виробництва. Загалом в залі тепер демонструватимуть понад 500 експонатів. Тут багато цікавих експонатів, прилади, якими користувалися на початку 20-го століття, і навіть друкувальна машинка, і телефонний апарат, і світлин багато цікавих, і годинники. І я вважаю, що тут навіть все має свою цінність, і кожен експонат розповідає сам за себе. Частина нових експонатів сюди надійшла з музею Чорноморського суднобудівного заводу, частина – з обласного архіву та від управління культури та охорони культурної спадщини міста. Деякі купували за гроші самого музею. Ті матеріали, що передані з музею ЧСЗ, зберігались в фондах краєзнавчого музею. Тепер вони тут. В цих складних умовах, коли фактично паралізоване музейне життя, немає відвідувачів, є ресурси, є можливість, є наслага займатися реекспозицією. Це все означає, що фактично після завершення карантину для містян, для відвідувачів, для гостей міста буде існувати абсолютно нове явище і нова атракція, яка зможе трошки розбавити наше посткарантинне дозвілля. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.